Фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, понад 3 роки, як заступник Олега Ляшка з міжнародних питань, я домагався від уряду дотримання статті 12 Конституції про те, що Україна дбає про українців, які проживають за межами держави. Закон про закордонних українців передбачає державну програму співпраці з ними, а також утворення центрального органу виконавчої влади з питань співпраці з закордонними українцями. Однак влада тривалий час системно ігнорує вимоги закону. Влада любить згадувати про близько 20 мільйонів українців, які проживають за межами держави. Але не хоче докладати зусиль до консолідації світового українства і розбудови ефективних зв'язків з ним. Лише в травні цього року, після 3 ганебно змарнованих років, численних депутатських запитів і звернень та адміністративних позовів в судах, Кабінет міністрів України нарешті спромігся прийняти довгоочікувану державну програму співпраці з закордонними українцями на період до 2020 року. Хоча і заклав державний бюджет на її виконання в цьому році сміхотворно малі гроші – лише 1 мільйон доларів. Водночас уряд та Міністерство закордонних справ продовжують саботувати вимогу закону щодо створення спеціального органу влади, наприклад, агентства зі співпраці з закордонними українцями. Замість створення сучасної державної системи всебічної співпраці із багатомільйонним світовим українством на зразок тієї, яка діє в Ізраїлі, Польщі та інших державах із значними діаспорами, влада займається створенням ілюзії співпраці з закордонними українцями, зокрема підписуючи різноманітні фіктивні меморандуми з малопредставницькими організаціями. Наголошую, забезпечення ефективної співпраці материнської України з майже 20 мільйонами закордонних українців – це святий обов'язок державної влади. Парламент створив для цього належну законодавчу базу. Уряд та МЗС мають реалізовувати її на практиці, а не шукати відмазок для її саботажу. Команда Олега Ляшка, прийшовши до влади, консолідує світове українство навколо материнської України, розбудує ефективні зв'язки та співпрацю з закордонними українцями і змусить рахуватися з українцями світ. Більше того, ми перетворимо Україну на землю обетованну для мільйонів українців, розсіяних по всьому світу, яка покличе своїх дітей додому після років заробітчанства та поневірянь по чужбинах. На рідній землі українці, зрештою, реалізують усі свої мрії та дані їм Богом таланти. Дякую. Дякую. І я запрошую до слова народного депутата.